Розпочнімо із Мар'їнсько-Авдіївського, тому що, за словами речника Таврійського напрямку Олександра Штупуна, саме тут зараз ворог провадить найбільш активні наступальні дії. Розпочнімо з-під Авдіївки. Ворог розширює сіру зону на усіх без виключення рубежах, зокрема на північному. Як ми бачимо, зараз уже перевалилися однозначно росіяни за межі залізничного полотна, ну, хоча це по факту сталося вже давно. Хоча говорити про те, що це їхня зона контролю, не можна. Радше за все, тут доволі таки широченька сіра зона в ширину десь кілометр півтора, можливо, навіть і більше. Бійці 47-ї бригади доволі цікаві дані показали із під Степового, де вони воюють. 47-ма мехбригада буквально вчора опублікувала відео, де вони офіційно підтвердили існування недобитків залишків ПВК «Вагнер», які зараз діються на Авдіївському напрямку. Це відео, на жаль, не можу показати тут у режимі огляду, тому що там доволі таки чутливі кадри, які соцмережа YouTube не надто полюбляє, тому з радістю поділюся ними. От буквально ці хвилини після огляду карти можете зайти подивитися на своєму телеграм-каналі. Долучайтеся туди, друзі. В описі до цього відео є посилання на мою телеграм-спільноту. Ну або ж в стрічці пошуку телеграму, так як от бачите, пихньо нижнє підкреслення news, так можете шукати у телеграмі. Отже, там є повне відео, а на основі чого, і там ви зрозумієте, на першій хвилині 40 секунд видно ось такий шеврон на рукаві одного із бійців, по якому рота ударних безпілотників 47-ї мехбригади задає ударів. Це якраз шеврон, який належить до ПВК «Вагнер». Курім, пляшем, ну і самі розумієте, що вони там роблять, типу, начебто, хоча насправді доля обертається так, що навпаки проти них це відбувається за допомогою FPV-дронів 47-ї механізованої бригади. Тож повне це відео з околиць Степового із фактичним підтвердженням існування «Вагнерів» на цьому напрямку можете побачити тут. Проте, звісно, що я вас не залишу без яскравих відеоударів нашої роботи бійців наших із роту ударних безпілотників, зокрема по окупантах. Зокрема, що можемо тут продемонструвати на цих власне рубежах, дещо південніше Мар'їнки, північніше Мар'їнки, перепрошую, 80-та механізована бригада, от північніше Мар'їнки є Красногорівка, і в цьому районі, в районі Красногорівки, тут де стоїть геолокація, бійці 80-ї десантно-штурмової бригади львівської застосували доволі таки потужні дрони. Я підозрюю, що це дрони із 4 кілограмами вибухової частини, FPV-дрони, ті, які називалися «Мамонт», і вже використовувалися на лівобережжі Херсонщини у Кринках, а от зараз вони доїхали і до Донецька спрямування. Отже, зверніть буквально увагу на перші особливо кадри того, як задають ураження бійці 80-ки. Четверо окупантів збираються у якійсь будівлі, вочевидь ховаючись, думаючи, що в цих розвалинах вони сховаються від нашого дрону з крафтовою назвою «Феодосія», але ви подивіться, як цей пузань добряче влітає, складаючи повністю стіни тієї будівлі, де переховувалися окупанти. Ну це направду такий чималенький дрончик, як я сказав, пузань, 4 кілограми вибухівки, це доволі таки чимала, скажімо так, вибухова можливість. І от такими дронами бійці 80-ки, а на Мар'їнському спрямуванні чимало загалом наших десантників, вони там зараз тримають лінію оборони в одній з найскладніших точок фронту, власне ось ці от удари вони завдають. Якщо ми говоримо південніше, то, до речі, той же Штупун, якого я згадав на початку, це речник Таврійського напрямку, він сказав, що ворог зараз сконцентрував свої зусилля в основному і насамперед саме зараз на Новомихайлівці. Найбільш активний він саме на цьому напрямку. І можна сказати, що росіяни поставили перед собою цю мету – взяти Новомихайлівку. Для чого це потрібно? Зрештою, я про це розповідав дуже широко у вчорашньому огляді, про те, що росіяни готують наступ на Вугледар, проте до кінця, ну і звісно, у них є бажання рухатися до Курахового, але це, в принципі, рух неможливий на Курахове без вирішення питання Новомихайлівки. Тому Новомихайлівка – це нова оперативна мета на цьому напрямку в росіян, хоча чому нова? Вона вже такою і була, але наші десантники тут дуже добряче з ними огризаються. Зокрема, за останню добу в самій Новомихайлівці просувань немає, північніше немає, лише південніше з рубежів з боку Солодкого в межах сірої зони, ось в цій ділянці у росіян є невелике просування західніше в бік
лівого флангу оборони Вугледару. Це неприємно, але це, ну, поки що сказати, що загрожує суттєво нашим військам, ні. Побачимо, що ж вони, який удар зададуть по Вугледару. Але про цей удар відомо, про ті сили, які там зосереджені росіян, а це близько 20 тисяч, теж відомо. Тому наші бійці, ну, не ми з вами, наші бійці насамперед і командування, звісно, що тримає руку на пульсі. Повертаючись до Авдіївки відтак, хоча ці всі напрямки їх потрібно сприймати у взаємозв'язку, от я показав, як в Красногорівці ті, що Мар'їнські, а тепер в Красногорівці ті, що Авдіївська, от у цій точці. Були вчора показані кадри, просто фантастичні теж роботи FPV-дронів від Альфи, Служби безпеки України, як вони винайшли новий метод. От якщо 80-ка таким пузанем дроном FPV 4-кілограмовим мамонтом знищує окупантів і складає стіни будівель, то Служби безпеки України, бійці її, знайшли інший, скажімо так, спосіб. Вони розбирають танки на молекули. Ну, це, звісно, жарти жартами, цинічні жарти воєнного часу, але подивіться, як знищили в Красногорівці бійці Центру спецоперації Альфа Служби безпеки України ось цей ворожий танк, який, до речі, це не супер нове відео, хоча ми бачимо, сніг на ньому лежить, але, наскільки мені відомо, воно не супер свіже. Тобто де трішечки з дужком воно вже є. Отже, тут ми бачимо просто клас роботи оператора FPV-дрону. FPV-шка влітає, ну, прямісінько між баштою та корпусом танку, і як повідомляють люди, які більше знаються, ніж я, кумулятивний струмінь ось цей вибуху пробиває броню танку і влучає при цьому у боєкомплект, фактично, що призводить до справді розщеплення на молекули цього російського танку, як повідомляється, це Т-80БВМ в районі Красногорівки. Ну і, власне, плачевні наслідки для цього окупаційного ворожого танку ви бачите. Там не те, що танку, не те, що екіпажу, танку в принципі не існує, лише башта від нього в кращому випадку залишилася. Ось це робота північніше Авдіївки, а от південніше 59-та бригада, підрозділ так само ударних БПЛА «Інквізиція». Вони показали, як свою чергу завдають удару по району населеного пункту Піски. Це південь Авдіївського спрямування. 59-та бригада у нас тримає позиції від Невельського, Первомайського. І якраз тут у районі Пісків працюють найактивніше, тому що саме тут росіяни мали таку собі інтенцію до просування. Тож інквізиція показує, як під мостом знищують ворожу броню, ворожу бронетехніку. Так само FPV-дрон, який вишукав, от бачите, броньовану вантажівку із БК, вантажівку, перепрошую за наголос неправильний. Ну і, власне, звісно, що це влучання призводить, ну, не те, що до вибуху, до міні-ядерного вибуху, кладе тут і міст, і все, що завгодно, якраз у районі Пісків, знищуючи ось цю переправу. Точку, ви бачите, до речі, це міст доволі велике значення має, тому що тоді окупантам тут доведеться перекладати якісь нові переправи для того, щоб просуватися далі, і це знищення, ну, воно окрім такого ефекту психологічного внаслідок величезного вибуху, накладає ще й певний логістичний відбиток на окупантів, як ви розумієте, що їм доведеться тепер докладати зусиль, щоб формувати нові переправи тут у районі Пісків. Це те, що по Авдіївському напрямку.